Дорогі земляки, щиро вітаю вас зі світлим Христовим Воскресінням. Свято Великодня спонукає кожного із нас ще раз замислитись над вічними цінностями християнської моралі, дає нам добру нагоду спановити свої серця любов'ю та добротою, зміцнює кожного із нас духовно. Настанням пасхальних днів пробужиться не тільки земля, а всі його людські надії на добру долю. То нехай Боже благословіння буде запорукою миру на нашій землі, зміцнення нашої громади і здійснення на заповітніших сподівань. А свято Світлої Пасхи принесе любов та світло у кожну родину, щирість та доброту у взаємини, здоров'я, Божої благодаті і тепла в душі. Христос Воскрес!